Під час дії воєнного стану ФОП сам за себе має право не платити ЄСВ. Так само ФОП має право і в звичайний цивільний час не платити ЄСВ, якщо він є особою з інвалідністю, пенсіонером або паралельно працює на повній ставці на іншій роботі. У цьому відео розповім, коли страховий стаж рахується, а коли не рахується, а також розповім, які є інші супутні наслідки несплати ЄСВ у випадку, коли ви використовуєте пільгу. Додивляйтесь до кінця, буде багато корисної інформації. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Під час дії воєнного стану ФОП має право сам за себе не сплачувати ЄСВ. Більше того, ця норма прописана таким чином, що ЄСВ можна буде не платити і 12 місяців після закінчення дії воєнного стану. Норма закону побудована таким чином, що вона дає можливість платити ЄСВ добровільно. Це не є відстрочка, по суті, це є повне звільнення, і ФОП самостійно приймає рішення, чи платити йому ЄСВ, чи не платити. І в випадку, якщо ФОП прийме рішення не платити ЄСВ, він може це робити, навіть якщо в нього є прибутки, і жодних штрафів, пені чи інших нюансів не буде. Правда, тут треба уточнити, що ця норма діє тільки для ФОПа за самого себе, тобто ЄСВ можна не платити за самого себе. Якщо у ФОПа є наймані працівники, то в такому випадку за цих найманих працівників ЄСВ потрібно платити в повному розмірі, в залежності від того, яка заробітна плата в працівника. Щоправда, тут також, як завжди, є один нюанс. Якщо вашого працівника мобілізовано в Збройні сили України, то ФОП має право не платити ЄСВ за такого працівника. Більше того, на початку липня місяця у Верховній Раді прийняли зміни до Кодексу законів про працю, і раніше до внесення змін в цей закон діяло правило, що ви повинні за мобілізованим працівником зберігати середню заробітну плату, а також робоче місце. Після прийняття норми цього закону, тепер ви зобов'язані за працівником зберігати тільки місце праці, а не зберігати середній заробіток. Тобто ці зміни дозволяють не нараховувати мобілізованому працівнику зарплату і також не сплачувати з мобілізованого працівника жодних податків, оскільки зарплата не нараховується. До речі, я знаю, що багато з вас взагалі не згідні з таким податком, як ЄСВ, і вважають його недоцільним, і не завжди його хочуть платити. Я в своєму іншому ролику спробував трішки пофантазувати, а яка система оподаткування підійшла б для бізнесу і дійсно йому б сподобалось. Обов'язково перегляньте це відео за посиланням в підкасті і в коментарях поділіться, яка система оподаткування подобається саме вам. Ті пільги, які ми проговорили попередньо, вони прив'язані до воєнного стану і вони діють тільки під час воєнного стану. Але в звичайний цивільний час так само ФОП пенсіонери, ФОПи особи з інвалідністю та ФОПи, які паралельно працюють на роботі на повну ставку, мають право теж за себе не платити ЄСВ. Зараз на екрані ви бачите перелік всіх пільг, які діють для ФОПів, коли можна не платити ЄСВ як звичайний, так і в воєнний час, і бачите наслідок того, чи нараховується пенсійний стаж, чи не нараховується у випадку несплати ЄСВ. І, в принципі, тільки в одному випадку нараховується пенсійний та страховий стаж, це коли ФОП паралельно є найманим працівником. Справа в тому, що коли ФОП є паралельно найманим працівником, йому нараховується страховий стаж завдяки тому, що ЄСВ платить роботодавець. А ФОПу за самого себе йде звільнення, оскільки ЄСВ і так сплачене. І внаслідок сплати цього ЄСВ якраз і нараховується пенсійний та страховий стаж. Так само хочу звернути вашу увагу, що був проект закону 7311, і згідно цього проекту ті ФОПи, які не платять ЄСВ під час війни, все одно мали б мати страховий та пенсійний стаж, але цей закон не прийняли, це не стало законом, тому ця норма не діє, і ті ФОПи, які не платять ЄСВ під час війни, їм не нараховується ні пенсійний, ні страховий стаж. Насправді, хоч і ЄСВ дозволено не платити на рівні закону і за це не буде ні штрафу, ні пені, але є певні супутні нюанси, які виникають внаслідок несплати ЄСВ. Зокрема, ви по суті втрачаєте можливу соціальну підтримку держави. Якщо ви не сплатили ЄСВ, то очевидно, що в першу чергу то, що ми вже декілька разів з вами проговорювали, не нараховується ні пенсійний, ні страховий стаж. Так само, якщо ви, наприклад, втратите роботу і захочете стати в центр зайнятості, відсутність сплати ЄСВ буде підставою для того, щоб вам не виплачувати втрачений заробіток. Крім того, якщо ви жінка і плануєте йти в декретну відпустку, і ви є ФОПом, вам обов'язково платити ЄСВ, навіть якщо є звільнення від сплати ЄСВ, бо несплата ЄСВ буде підставою для відмови у виплаті декретної відпустки.
Також зверніть увагу, досить часто державні допомоги прив'язують до ЄСВ. Наприклад, ковідна 1000 або допомога 6500 гривень виплачувалися тільки в тих випадках, коли люди за попередні місяці платили ЄСВ. Тому несплата ЄСВ, по суті, є підставою для того, що вас відберуть якісь соціальні пільги. Тому давайте трішки підсумуємо. Дійсно, ви можете зараз не платити ЄСВ, за це не буде ні штрафу, ні пені, і потім його доплачувати не потрібно. Але в такому випадку ви втрачаєте соціальні пільги держави, пенсійний та страховий стаж. Також зверніть увагу, що якщо ви вирішили не платити ЄСВ, потрібно правильно подати звіт. Насправді, звіт по ЄСВ подається один раз в кінці року у ФОПа за самого себе, і доки ви не подали цей звіт, ще можна змінити думку, чи платити ЄСВ, чи не платити, бо саме нарахування і списання ЄСВ відбувається тільки на підставі звіту. Якщо ви вирішили не платити ЄСВ, то ті місяці, в яких ви не платили ЄСВ, заповнювати не потрібно і нулі навіть теж ставити не потрібно. Якщо ви в певний місяць заплатили ЄСВ, то за цей місяць потрібно заповнити колонку відповідного місяця і подати це в звіті про ЄСВ для того, щоб нарахування відбулося. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли зрозуміти із нюансами того, що буде, якщо платити чи не платити ЄСВ, і доки це можна вирішити. Якщо це відео для вас було корисним та актуальним, обов'язково ставте лайк, пишіть свої питання в коментарях, я повністю всі питання читаю і відповідаю або зразу в коментарях, або в наступних роликах. Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, і побачимось з вами в наступних роликах. Попереду багато цікавого.